Мої вітання всім. Сьогодні готую найсмачніші люля-кебаби, які я куштувала. Вони ніколи у вас не розваляться ні на мангалі, ні на сковорідці, а всередині вони виходять дуже ніжними і соковитими. Берете любий фарш, який вам хочеться, солите і перчите його за смаком. За бажанням додайте ще яких спецій, я не додаю. Далі додаємо щось томатне і бажано зі шматочками. У мене ось таке дрібне лечо. Також пару чайних ложок додаю майонезу для соковитості. Все це перемішую, і ви тільки подивіться, як при перемішуванні гарно виглядають шматочки перчику і моркви. Відставляю цю масу. Далі нам знадобиться ось така плівка. Вона продається на базарі дуже дешево або її взагалі віддають задарма. Якщо її погано промили або не промивали і вона має якийсь запах, замочуєте її у воді, додавши туди трошечки оцту. Нарізаєте на потрібні вам шматочки, по довжині ваших шпажок орієнтуйтеся, і викладаєте туди фарш. Всередину кладу шпажку, трішки притискаю і загортаю навколо шпажки такий фаршевий рулетик. Дивіться, щоб приблизно в два шари у вас вийшли цієї плівки, тоді у вас нічого ніколи не розмотається, не переживайте, все лишнє можна відрізати. Жирно не буде точно, тому що витаплюється весь жир. Якщо хочете, щоб вийшло ще в тисячу раз смачніше, просто візьміть ще трошки майонезу, перцю і гірчиці, перемішайте і намажте люляки цією сумішю. І можна відправляти на мангал. Виходить нереально ароматно, дуже соковито і смачно. Ви просто маєте це скуштувати і обов'язково потім напишіть, як ваші враження. З вами, як завжди, був Кекс, друзі. Па-па!